Харків'янка Алла Ожога-Масловська до Хмельницького приїхала 4 місяці тому. Каже, до останнього не хотіла виїжджати з рідного міста. Втім, постійні обстріли, брак продуктів та відсутність електроенергії змусили її переїхати до безпечнішого місця. Це ж зима була, і в нас відключили світло, а світла в мене нічого немає. У мене не опалення немає, ні води, ні електрики, тобто піч. Ну і так, 2 доби, і потім вже важко було, і я вирішила взяти маму, кота. До Хмельницького, розповідає жінка, потрапила випадково. Знайшла тут житло та почала волонтерити. Спочатку плела маскувальні сітки для військових, а потім познайомилася з родиною з Маріуполя, яка відкрила в місті центр адаптації переселенців. Харків'янка приєдналася до родини волонтерів-переселенців. Зараз вони вже разом допомагають іншим вимушеним переселенцям починати життя з нуля. Допомагаємо знайти житло. Ми допомагаємо якось орієнтуватися в тих благодійних програмах і гуманітарних допомогах, які є. Но ми потім допомагаємо людям якось працевлаштуватися. У Харкові Алла Ожога-Масловська має власний бізнес – типографію та галерею сучасного мистецтва. Говорить, галерея наразі не працює. Поки що все, що місцям передаю, що поки що все залишили, все ціле, ми опікуємося цими колекціями. Все, що у нас було в галереї, я намагаюся спостерігати за цим процесом. Власна типографія харків'янки зазнала руйнувань під час обстрілів росіянами. Говорить, попри це вона продовжує працювати. У мене є герої, які там під обстрілами. Там хлопець виходив і працював майже на всіх операціях. Він якось доїжджав, і ми так от відвантажувалися, щоб нашим замовникам не підводить. Днями Алла Ожога-Масловська збирається поїхати до Харкова, аби налагодити роботу свого малого бізнесу. А потім харків'янка знову збирається повернутися до Хмельницького, аби продовжити допомагати переселенцям. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.